Всім привіт! Короткий відеоогляд ріжучого блоку DS65. Дана модель є двохвальною. Привід виконується на другий вал робочий. Шестерні посаджені на шліци, зафіксовані стопорними кольцями. Товщина шестерні 18 мм. Товщина корпусу 20 мм. Підшипники запресовані в корпус без використання варних стаканів і кришок. Ніж виконаний сталі 65G, має товщину 8. Вал, шестерні і ножі термооброблені. Зафіксовані трьома болтами М10. Даний подрібнювач готується до відправки клієнту. Буде ще встановлений захисний кожух шестерень. І зверху кришка захисна. Даний подрібнювач може бути доукомплектований шківом, як в цьому випадку на два ручі, або одноручніковим. Вал має вихід 30, шпонку 8. З торця є різьбовий отвір М10 для фіксації шківа. Даний подрібнювач може рубати гілки до 65 мм легких порід.